Щороку Національний банк України вводить в обіг близько трьох десятків пам'ятних монет. Ця монета має номінал 2 гривні. Вона виготовлена з нейзильберу, це такий недорогоцінний сплав. Вона продовжує серію видатні особистості України. Створила ескіз художниця Марина Куци. Зараз вона вперше тримає монету у руках. Створювалася ця монета, присвячена Івану Івановичу Іловійському, дуже легко, на одному диханні, тому що особистість неординарна, колоритна, яскрава, не схожа на інших. Ось, тому, власне, на аверсі я зафіксувала такий елемент його, тільки йому властивий. Це його парасоль, з якою він все життя ходив. Зі зворотньої сторони – національний орнамент. Перед тим, як випустити пам'ятну монету, художня рада Нацбанку затвердила її зовнішній вигляд. Для художниці це був перший досвід створення грошей. По-перше, зробити її змістовною, адаптувати до розміру маленького, побачити в уяві, як вона буде виглядати в об'ємі, тобто скульптурно трошки мислити треба, не наробити багато або взагалі не допускати якісь історичні помилки, тобто треба орієнтуватися в історії, аналізувати, вміти, це найважче. Монетою можна розрахуватися будь-де, але краще цього не робити, бо у Нацбанку її продають за 40 гривень. Тому вигідніше тримати її у колекції та сподіватися, що за кілька років монета коштуватиме значно дорожче.